Привіт, я дизайнер Лена Васенко. І сьогодні ми з вами поговоримо про Рішельє на прикладі моєї власної колекції одягу «Весну ніхто не відміняв». Рішельє. Назв у вишивці Рішельє багато. Про неї кажуть шиття по-англійськи, прорізна вишивка, фестоновий шов. Відноситься цей спосіб прикрашати вироби до вишивки міського типу. Мода розшивати речі почалася в Італії в 16 столітті. В Західній Європі мистецтво зайняло свою нішу до 16 століття і носили вироби, розшиті таким способом, переважно знатні громадяни. Вишивка Рішельє – це рід ажурної вишивки, при якому основні елементи візерунка обшиваються гладдю вручну або на швейній машинці, а проміжки між ними вирізаються, створюючи мережево. Сьогодні вишивка у техніці Рішельє переживає черговий ренесанс, прикрашаючи собою сукні іменитих дизайнерів. Як кажуть, що нове – це добре забути старе, так і я вирішила оздобити свої вироби вишивкою Рішельє. Невагома, ажурна, ніжна вишивка – все це невід'ємні складові Рішельє. Як і кілька століть тому, так і в сьогоденні, даний вид рукоділля неймовірно популярний. Ним прикрашають сукні, жакети, блузки. Є декілька способів створення 3D-ефектів на поверхні текстилю. Такі ефекти досягаються насамперед за рахунок вирізання. Рукоділля Рішельє називають ажурним. Воно відрізняється своєю оригінальністю і легкістю візерунків. Вишивка Рішельє, схеми якої в основному містять геометричні мотиви і квіткові орнаменти, приваблює багатьох любителів рукоділля своєю тонкістю і витонченістю. В моїй колекції серед моделей одягу ажурний рисунок текстильної витинанки накладається на тканину контрастного до основи тканини кольору. Такий простий прийом значно підвищує виразність Рішельє. Надіюсь, вам були цікаві і корисні мої поради. На дворі весна, так що будьте модними і стильними. До нових зустрічей! Па-па!